Ну, то трошки там полегше, зрозуміло, що... Ні, дали, це вже під вечір трохи починає давити. Слабий ці копальники, я б прошить, воно б мочі в ньому було, бо не кукурузі давиться. Слабенькі ці, вона побачимо, завтра зробимо тест між класом, тріоном і Джондіром. Може післязавтра, хай хлопці освоїться, поняв? Так. Доглянь, яка маса. Ну, там, зроби, почисти вікно, будь ласка. Там дасть. Поїхали. Бо кажуть, густо сієш тютюнник, блядь. Ні, не погано засіяно. Нормально? Так. Що ти за це? Я бачив людей з 9 гектарів